Чергову акцію протесту планують закарпатські профспілки. Зберуться цього разу на площі Театральній в Ужгороді. Захід відбудеться 9 жовтня. Завтра ми побачимо, наскільки піднімуться продукти харчування. І профспілки вирішили не сидіти осторонь і не мовчати. І от ми вирішили провести спочатку акції в регіонах, тому ми будемо проводити 9-го у нас в місті Ужгороді, це попереджувальна така акція, 17-го відбудеться в Києві. І друге, якщо уряд не почує нас, ми будемо звертатися до наших громадян про те, щоб розпочати збір підписів про відставку уряду. І збираються не тільки з метою відстояти будинок профспілок, що на площі Народній, через який триває судова тяганина. Планують також відстоювати соціально-економічні права працюючих. Ми розуміємо, що йде війна, але так вести себе із працюючою людиною, як ведуть себе урядовці, всі рахунки. Наші спеціалісти розробили мінімальна заробітна плата на рівні не менше 7 тисяч гривень проти тих копійчаних приростів, які декларує уряд. Виходять на протест конкретними вимогами до уряду – припинити заощаджувати на людині, зупинити підвищення цін на комуналку, забезпечити якісну медицину та освіту та підтримку малого бізнесу, ну і негайно скасувати розпорядження Кабміну. Рішення 211 – це після тих засідань судів, коли суд прийняв рішення забрати в нас приміщення, передати в Фонд державного майна, а Кабінет міністрів прийняв рішення передати Закарпатському адміністративному суду. Все це було прокручено буквально за якийсь там невеличкий період. На заплановану всеукраїнську акцію протесту, що відбудеться і в Ужгороді, запрошують усіх небайдужих. Розпочнуть протестувати о 16-й годині.